Вітаю глядачів телепрограми «А у нас у дворі». Життя у місті стрімке і мінливе. Вранці поспішаємо на роботу, надвечір швидко пробігаємо повз двір, часто не помічаючи одне одного. Здається, що нам неодмінно треба все встигнути. Але ж бувають дні, коли ми розуміємо, що все це – звичайна суєта, через яку втрачаємо щось важливе. Тож наша програма пропонує зупинятись час від часу і прислухатись до себе самих, до близьких, до родичів, сусідів. Напередодні Дня працівників освіти до редакції телепрограми «А у нас у дворі» звернулися батьки школярів, які навчаються у 3-му Б-класі Комсомольської гімназії імені Віктора Олексійовича Нижниченка. Вони запросили нашу знімальну групу на зустріч, щоб розповісти про вчительку своїх дітей – Світлану Леонідівну Лук'яненко. Зустріч із представниками батьківської громади відбулася просто у шкільному дворі по вулиці Добровольського, 27. Саме за цією адресою знаходиться гімназія, в якій навчаються їхні діти. Хочу сказати, що я дякую долю, що нас звела із нашою вчителькою Світланою Леонідовною. Вона справжній вчитель, не тільки як фахівець з різних предметів, а вона є ще й прикладом людини. А це саме головне для наших дітей. Ну і її особистий приклад, в неї теж особисто троє діток, які вийшли в справжні люди. Є їй чим гордитись. Нашій сім'ї дуже сильно повезло. У нас учиться не тільки младший син, але й училася старша дочка, яка впоследствии закінчила школу золотою медаллю і зараз отлично учиться в фармацевтичному університеті. І от, поки вона учиться, нам приходять благодарственні письма з університету за хорошу учебу нашого дитини. Так от, я завжди говорю, що це не тільки заслуга нас, родителей, але й в першу чергу заслуга учителів, які навчили її. І не в останню чергу, а, мабуть, найголовніше, це заслуга нашої першої учительниці Світлани Леонідовни. Чому? Тому що це вона дала їй старт в ее учебе, то есть она научила ее учиться, и что впоследствии это очень сильно ей помогало в дальнейшей учебе. Она научила ее учить уроки, научила ее дисциплине, научила ее общаться со сверстниками, что ей очень сильно помогает в жизни. И опять же, это все благодаря нашей первой учительнице. Вот сейчас у нее учится наш сын. Ну, ми дуже раді, ми дуже довольні. Пусть у нього не все виходить, але вона, учительниця, завжди підтримує і говорить, що у вас все буде добре, щоб ми не розстраювалися, що все у нас не так гладко йде, що він ще підросте. І ми віримо, тому що ми знаємо, у нас є результат на лице. Це наша дочка. Мій внук вчиться у Світлани Леонідовні. Мені здається, що цей учитель просто Бог. Она дает очень много детям и готовит их именно к будущей жизни, к тому, как они будут учиться уже в старшей школе. И работает она не только с детьми, я так поняла, а очень много внимания она уделяет и родителям. Родители задействованы во всех мероприятиях. В этом году, весь сентябрь, мы посетили Свято-Николаевский собор, училище, православное училище. Дети ездили на экскурсию в зоопарк, дети ездили... Дендропарк. И самое главное, был создан или сотворен вместе с родителями, с учителем, инициатива, конечно, учителя, турпоход. Родители, это почти весь класс, родители с детьми вышли на турпоход с ухой, с костром. Дети искали клад. Это было столько впечатлений, это было так изумительно, так прекрасно, и уже у нас у всех есть фотографии. Все это благодаря учителю. А ось і та сама Світлана Леонідівна Лук'яненко – вчителька, що стала героїнею телепрограми. Наша знімальна група потрапила до класу просто посеред уроку. Тож ми мали змогу на власні очі побачити велике таїнство навчання, просте на перший погляд і величне за суттю. Знайома інформація, знаю, ставите знак «плюс». Якщо ви вперше почули про це, ставите знак «питання».
А якщо вам щось сподобалося і ви хочете зачитати товариша, поставте знак оклику. Домовилися? Працюємо. Початкова школа – дім, де дитину зустрічають з любов'ю. Малі школярики тільки-но вступають на шлях опанування наук. Тож для них важливо розпочати навчання з підбадьорювання і заохочування, похвали й підтримки. Саме в початкових класах діти вчаться спілкуватися, довіряти, цінувати, поважати, любити, дружити, розв'язувати проблеми, творчо мислити. Тож учитель початкових класів має бути особливим вчителем. Адже скільки праці і терпіння потрібно, щоб з маленьких, непосидючих бешкетників виростити вдумливе, цілеспрямоване молоде покоління. Тому перший вчитель має бути людиною великої душі, якого люблять діти, якому вони довіряють. Яка інформація із статті вам була вже відома? Будь ласка. Сережа? Мені була відома інформація про нежива природа, сонце, місяць, зорі, повітря, вода, гірські природи, ґрунти. А що вам було незнайоме? Ви вперше побачили, почули, прочитали. Маринка, будь ласка. А я б знала, що до живої природи належать люди, тварини, рослини, гриби, бактерії, віруси – це живі організми. Оля, будь ласка, я дізналася. Я дізналася, що на відміну від предметів на живої природі, всі живі організми дихають, живляються, ростуть, розмножуються і вмирають. Живляться, дітки, правильно. Жора, будь ласка, що ти б знав? Я знав, що природа допоможе тобі зміцнити здоров'я. Знаку оклику, який би хотіли прочитати усім дітям, щоб вони запам'ятали, знали. Природа викликає радість, здивування, а іноді смуток. Смуток. Інколи дивлячись на природу, ви сумуєте. От чому? Чому? Від кого це, Настя, залежить? Настя, від кого це залежить? Від природи залежить тільки? Я іноді сумую, тому що деякі люди спилюють дерева, мені становиться сумно. Сумно те, що людина, ми частина живої природи, і ми самі інколи не поважаємо своїх братів менших, так чи ні? Який ще заклик ви б хотіли прочитати? Чи шкода тобі забрудненого струмка, зламаної гілочки, голодної пташечки? Допоможи їм, а природа завжди віддячить, у спеку чистить джерело, напоїть тебе прохолодною водою, густа крона дерев захистить від пекучих сонячних променів. Природа відкриває свої таємниці тільки тому, хто добре вивчає її. Знання про природу допоможуть тобі охороняти, примножувати природні багатства нашої прекрасної батьківщини. Хором! України! А клас усі разом? Україна! Кажуть, що вчитель – це не просто професія, це стан душі, це спосіб життя. Ми мали змогу впевнитися в цьому під час розмови з героїнею нашої програми. Маленькі діти, вони кожен раз віддають маленьку частку себе, як я їм віддаю, і вони віддають. Може, тому продовжують мій вік, а я збагачую їх знання такими. Діти непосидючі, да, важко інколи буває. Я строга, я теж сварюсь. Можна не сваритися, ну що ти робиш? Куди ти пальчик поставив, не туди поставив, будь уважна, будь ласка. І тож через деякий час, молодець, умнічка, ти просто супер. Продумай про це. І на наступний раз будь уважний. По-різному можна. Зараз от дуже часто чую таку думку, що відрізняються діти сьогодення і діти минулого. Хто його знає, тоді я була молодша, і вони теж шуміли, наче і теж нам було весело, і дискотеки проводили, і з цими дітками так само. Одне те, що може, знаєте, може субординація була на вищому рівні,
Зараз все-таки у нас більше демократії, демократія вона дає взнаки. Діти більш вільніше себе почувають, висловлюють свою думку. Я не скажу, що діти того часу не висловлювали думку, але все-таки ми більше жили по шаблонам. Ми знали, це не можна, а це можна. У нас читаюча держава. А зараз, звісно, з примусом читаюча держава. Кажуть, Світлана Леонідівна, в інших класах позакласне читання є чи немає, а у нас є, і ми читаємо все, Володимир Настайко, як би там не було. Але дуже важко звинувачувати. Чому? Тому що час прогресу, комп'ютери, зараз електронні книжки. Ну як ти не купиш таку електронну книжку, правда? Якщо вона є у вчителя, а портфелі які важкі. Зараз батьки кажуть, Селена, попробуйте портфель моєї дитини. Я кажу, не буду я пробувати, подивіться на мої сумки, зошити там. Звісно. Але діти залишаються дітьми. І час робить своє. Життя показує, хто на що здатен. І буває, що дитина наче середненько вчилася, але ті знання, багаж знань, набагато сильніші. І кажуть, що да, мені допомогло. А можна почути, з боку, я чула, що батьки кажуть, нам школа нічого не дала. А що вона повинна дати? Вона не цукерку дає. Вона вчить вашу дитину жити в суспільстві. Світлана Леонідівна Лук'яненко працює вчителем 30 років. На її рахунку вже 8 випусків початкових класів. Ми поцікавилися, чи згадує вона свій перший випуск. У минулому році ми зустрічалися з ними приємно. І розмовляли, і ділилися. Я прийшла з цукерками, ми грали в гру, тягнули, у кого як життя склалося, хто яку цукерочку достав, у того така, яка людина в житті. І так співпадало. А потім, а що буде далі з нами? Теж пограли трошки. Величенькі, по 37 років, звісно, дітки величенькі. Але саме найприємніше було, коли щось шепотіли, а потім підійшли, обняли і сказали, ты никогда не думала, почему мы встречаемся с тобой и пригласили. Ну, той перехід від ви на ти, коли насправді ти розумієш, що ти не наставник, а ти насправді друг, що ти можеш зустрітися, порозмовляти, поділитися. А своїх учителів, тих, хто вас навчав, ви пам'ятаєте? Вчителі на моєму шляху зустрічалися цікаві, добрі, чесні, людяні, сильні, я вважаю, геніальні в якомусь плані. Галіна Андріївна Старчева – це перший мій вчитель. Вона до сих пір працює. Вона по віку така, як моя мама. Перше, коли ми поступили з моєю подружкою до педагогічного училища, ми прибігли до неї додому і кричали «Дядя Міша!» Вибач, будь ласка, дядя Міша, що дядя Міша – це насправді дядя Міша. Він кричав «Ми поступили! Ми, наконець-то, учителя!» Він стояв, бо Галіна Андріївна не було вдома, подивився, я не знаю, як ось сказав, дурні ви, дівчата, куди ви попали? Але життя продовжується, я не можу сказати, ми з другої школи перейшли до третьої, це була школа 28, 1973 рік, Наталія Олександрівна Сухенко. Зараз, може, хто і не пам'ятає її, а ми її настільки любили, настільки поважали. У нас класні керівники мінялися на протязі 3 років. Ніна Михайлівна Шила, вчитель історії, попала так, що в підростковий період, і прийшлося так, які негаразди там з мамою чи щось сказала. Ніна Михайлівна один на один, вона такі давали поради непогані. І, до речі, до хлопців, як треба поводити себе. Десь Олексіївна Грібанова. Я пам'ятаю, як мама прийшла перша після батьківських зборів, коли у нас була, з'явилася Десь Олексіївна. Вона сиділа вдома на кухні і казала, ти знаєш, вона так розмовляла, наче по книжці читала. Тихо, спокійно і все до ладу. Я не можу не назвати Марію Ларіоновну Волкову. Я її кохаю, люблю до сих пір. Ми зустрічаємося. І поради, і за сім'ю, і за дітей вона завжди радіє за всі мої досягнення.
Марія Федорівна Прокопович. Я вдячна своїм батькам, мамі і татові Царства Небесне за те, що ніколи вдома не було такої розмови про те, що той поганий, а той хороший. Бути вдячними ніколи не пізно. Перегорніть старий фотоальбом із власними шкільними світлинами, якщо ви не робили цього вже багато років. Зустріньтеся зі своїми колишніми вчителями. Вони варті ваших вдячних слів.